Ви у фокуса щось магію вірите, гіпноз щось таке? Вообще вірю у все. Все? У все сякое. А у Бога вірите? Дуже шикарно. Я у Бога вірю. Дивіться, я вам зараз покажу, в мене є друг. Зробіть так ладонську. Любу, правда. Любу. Любу, ну давайте. Давайте так, покладіть рівненько. Так. Майніше. Никайте, зараз я сфоткав, поникайте на екрані. У мене є друг, держіть, не бійтеся, то лише на екрані. У мене є друг, його звати Федя. Федя, виходь, кличте його на себе. Федя, виходь, кличте. Федечка, виходь. Виходь, Федя. Ой, який Федя. Добре, що я, слухай, не боюся таких животних. Не бойтеся, никайте, я його поглажу. Ні, Федя взагалі чудовий. Чудовий. Ой, Федя, ти куди пішов? Федя лізе, не туди не треба. Федя, вертайся назад, вертайся. Він у мене, никайте, він у мене дресірований. Дресірований, а тепер, никайте, я забираю телефон і перевертайте руку і так чаклуйте над Федем. Просто, ай, чаклуйте. Тепер можеш вам файно поплескати. Максим, спеціальний для слабонервних. Да.